У Глухові зірвали сесію міськради – засідання, на якому мали проголосувати за виділення коштів на зарплати медикам, так і не відбулося. Хто зірвав сесію та чому мер міста сховався від депутатів, вже готова розказати Оксана Щербак. Сесійна зала заповнена людьми. Тут і депутати, і активісти, і звичайні глухівчани. Всі чекають початку сесії. Тим часом під будівлею міськради з'являються люди з медичними халатами. Адже медики Глухова вже кілька місяців не отримують зарплату. На засіданні мають розглянути саме питання виділення коштів, але сесію не відкривають. Чи міськрада буде працювати чи ні? Ніякого порушення регламенту, нічого не було. Непокояться і депутати, мовляв, кошти на зарплати необхідно виділити негайно. Однак секретар Глухівської міськради несподівано для всіх заявляє. Оголошується перерва. Про проведення засідання вам буде повідомлено. В такій обстановці ми навіть не можемо розпочати пленарне засідання. Голос секретаря потопає у галасі обурених депутатів та активістів. Тим часом під вікнами міськради збираються молодики. Помічник мера робить ще одну заяву. Знову приїхали на нашу сесію і знову будуть протиправні якісь дії. Тому поки начальник міліції не доповість мені та міському голові про ситуацію, що в місті ці тітушки виїхали з міста, і що в місті спокійна політична ситуація, ми розпочинати сесію не в змозі, тому що це загроза життю наших громадян. Варто зауважити, що початок сесії затримують вже майже на годину. На той момент мер міста у залу засідань навіть не зазирав. Спантеличені депутати лише розводять руками. Про так званих тітушок взагалі не чули. Слухайте, не знаю, я говорю, що проголосувала. Які там тітушки, Бог його знає, сижу, нічого. Я прийшла, я говорю, треба голосувати бюджет. На минулій сесії ніяких тітушок не було? Ніяких тітушок. Один із тих, кого звинувачують у зриві сесії, пояснює, чому приїхав у Глухів. За зверненням лікарів центральної районної лікарні про те, що є велика заборгованість по зарплатні. Більше 7 мільйонів на одну маленьку центральну районну лікарню. А ви реагуєте як на алергію на нашу присутність. Депутати продовжують чекати початку сесії. Раптом з'являється мер та оголошує, сесії не буде. Поліція з'їзд нічого не діляє. Є тітушки і зараз є міста. Поліція нічого не діляє. На питання журналістів він не реагує та покидає будівлю міської ради. На вулиці починається щось незрозуміле у супроводі помічників. Очільник Глухова спокійно проходить повз хлопців. Ті ж, кого назвали тітушками, на мера взагалі ніяк не реагують. Це саме велика мета міського голови, щоб ви оставили його спокою. А мала відбутися сесія. Ми хочемо знати, чому вона так не відбулася. Напишіть запит, а вам дадуть відповідь. А чому ми не можемо дізнатися це зараз? Питання лишаються без відповідей. Мер, обійшовши будівлю по колу, заходить у мерію та губиться у її коридорах. Депутати наполягають, він зачинився в одній із кімнат. Ну, то він від депутатів там ховається чи що? Прячеться, да. Прячеться, не хоче проводити сесію. Оскільки засідання не відбулося нібито через цих молодиків, питаємо, з якою метою вони стоять під стінами міськради. Чи що проголосувала за бюджет, тому що це не є добре, 3 місяці, не виплачувати зарплату. Там на горі вас називають тітушками і кажуть, що саме через вас не відбувається сесія. Що думаєте з цього приводу? Самі вони тітушки. Є що сказати? Самі тітушки, які грабують бюджет. Обурений невідкритою сесією депутат Сумської облради, який приїхав підтвердити чи спростувати інформацію про проблеми у медичній галузі міста. Міський голова не відкрив сесію в зв'язку з тим, що він сказав, що тут йому перешкоджають. Але я, як депутат обласної ради, не бачив перешкоджання. Дивився, що навіть депутати сиділи, чекали сесію ще більше 2 годин. Міський голова був зобов'язаний провести сесію міської ради і проголосувати хоча б за одне питання, яке зараз нагальне і конче необхідно для медиків міста Глухів. Тим часом депутати, які після 2 годин очікування все ж залишаються у залі засідань, виходять із заявою. 2 часи ми чекаємо мера. Секретаря городского совета для того, чтобы провести сессию. Единственный вопрос – закрыть и выплатить людям заработную плату. Я приглашаю всех на любую сессию жителей города Глухова.
посмотреть реальную картину того, хто, що і за які питання голосує. То чому ж насправді не відбулася сесія міськради? Питання, яке цікавить всіх, лишається без відповіді. Оксана Щербак, Олександр Білявський, новини СТС.